Вітаю, друзі, один авто Франкфурт, Німеччина. Дивіться, з виду ніби звичайний двигун. Але по факту, що це в нас? Це в нас іде коробка, це в нас електронна частина, а ось це всього-навсього роторний двигун. Ну так, для розуміння, ось моя рука, трошки більше 2 рук. Ось такий от ремішочок тут маленький. І одна свічка запалення, тому що це роторний двигун. Ось так. Така цікава штука. Такий маленький, як у мопеда двигун. Коробка більша в 2 рази.